Із війни додому черкаські міліціонери зустрічали своїх колег-фронтовиків. Правоохоронці місяць несли службу у Авдіївці. Додому повернулися у повному складі. Про зустріч міліціонерів-бійців – далі в сюжеті. На приїзд своїх героїв близькі та друзі чекали місяць. Саме стільки часу черкаські міліціонери перебували на буремному сході. З автобуса хлопці виходять щасливими та надзвичайно втомленими. Служити їм довелося чи не у найгарячіших точках сходу. Служба неслась тяжко, місце перебування було не зовсім спокійне. Із усіх командировок, мабуть, це було найскладніше місце перебування. Із поверненням на рідну землю вітають бійців і колеги. Головний міліціонер області вручає їм почесні грамоти, відзнаки та чергові спеціальні звання. Ви пройшли досить сурові випробування, показали свою мужність, показали дисципліну, згуртованість і доказали ще раз, що на Черкащині є міліція, якою можна гордитись. У зоні АТО черкаські міліціонери охороняли громадський порядок, чатували на блокпостах та допомагали пережити біду місцевим. Усі бійці повернулися додому живими та неушкодженими. Дісталось лише їхньому залізному другу. Автомобіль УАЗ потрапив під обстріл ворожої артилерії і тепер потребує капремонту. Юлія Доброскок, Віка, новини.